Боже, що сталося? Кличте священника! Я хочу посповідатись! Боже, то що ви таке кажете, мамо? Ти глянь, що й мамою мене називає! Ну вийшов, у мене один раз борщ кращий! Раз тебе борщ краще вийшов? А завтра ти що? Чоловіка в мене відіб'єш? Скажи чесно, що ти туди додала? І не треба мені казати, що ложечка оцту! Ні, я зараз вам все поясню. Дивіться, моя прабабця цей рецепт передала моїй бабці. Моя бабця передала моїй мамі, а моя мама вже передала мені. Ага. З покоління в покоління туди щось підливаєте. Кажи, що там, послід кажана, пилок метелика. Або кажи, або цілуй хрестик мій. Перестаньте. Та по суті не я той борщ зробила, а ви своїми чуйними господарськими руками. Ви це все зробили. Гляньте, ви ж... Ви виростили ту картопельку, подивіться, на ній немає ні одного вічка. Ту картопельку навіть жук колорадський не поїв. Людям головне гектари поїв, а вашу не зачепи, бо вона вирощена з любов'ю. А помідорчики, гляньте, помідорчики всі як один.